З пішохідного переходу в Рівному жінка потрапила у реанімацію. 67-річна рівнянка переходила вулицю Соборна по зебрі. Аж раптом її збив 26-річний житель Дубенського району. Водій був п'яний. Це підтвердив Драгер. Вирішується питання про затримання. Водій автомобіля «Сітроєн», 26-річний житель Дубенського району, допустив наїзд на 67-річну рівнянку, яка переходила проїзну частину по нерегульованому пішохідному переходу. У потерпілої за результатами першочергового огляду діагностували важку відкриту черепно-мозкову травму та переломи. За результатами огляду керманич був у стані алкогольного сп'яніння. Прилад «Драгер» показав 1,75 проміле.